Після бою на другий день случайно сиділи, розмовляли з хлопцями. Я такої тримаю в руках, бо зняв, було тихо, не було обстрілу. І дивлюся, що тут, слухайте, не все так просто. Ну, я придивляюся, тут серйозна дирка. Звісно, лишилося 2 сантиметри мені до затилка. Якби не каска, то я би з вами не розмовляв. Мене звати Олександр. Ми знаходимося на Лиманському напрямку в Донецькій області. Я військовослужбовець Національної гвардії України. Саме якби важке вже почалося, коли ми приїхали сюди. Тут вже якби теж спочатку було не дуже важко, спочатку було легко, тому що ми попали в відносно спокійну ситуацію. Не було таких обстрілів, не було якби таких серйозних подій. Ми просто сиділи, спостерігали, чекали. А потім почалось. Заступили ми на чергування і сказали нам по рації, що буде дискотека. Тобто буде весело. Нас повідомили, що буде весело. Ми догадувалися, що буде непросто, але не догадувалися, що настільки непросто. Ми думали, що воно там потриває, яку годинку, дві-три, та й закінчиться. Ну, в той день був цілий день обстріл. Спочатку обстрілювали мінометами, потім після мінометів працювала ствольна артилерія, потім почали працювати танки, жорстко працювали. І в кінцевому результаті почали летіти ракети. Ми думали, що все, ми ходили під Богом. Коли це все заспокоїлось, ми думали, що то кінець вже. Ну, що якби заспокоїлось і якби більше такого не буде. Ну, на другий день знов почалось. Почалось практично то саме. І вийшло ще окрім цього, що був обстріл. То ще й передали, що на сусідню позицію, яка нами проглядалася, йдуть наші вороги. І нам сказали вести по них вогонь. Ми почали вести вогонь, ранило мого, виходить, якби командира відділення. Одного з одної сторони СП-шки і другого з другої сторони СП-шки. Той зламав руку, той пробив руку, прострілив руку йому. Їх прийшлося евакувати, їм допомогли наші хлопці з позиції. Ситуація патова була. Крила артилерія, крили міномети, і тут йдуть вороги. Ми почали по них стріляти. По рації була вказівка, на яку годину стріляти. Ми їх побачили, стріляли. Я стріляв, хлопці стріляли. Я раніше по людях не стріляв, але я знав, що це таке. І я був підготовлений, що мені прийдеться по них стріляти. Я також стріляв, і вони падали, потім піднімалися, дехто не піднімався, вже добре, що там лежали. Тоді, коли був наступ позиції, працювали спеці. Це не прості були солдати, це були спеціалісти. Їх було не дуже багато, може десь до чоловік, ну з 15, не більше. Но дуже грамотно, дуже все, якби, ну, ворог грамотний, не можна недооцінювати його. Страшно було. Пулі летіли і до нас, і від нас. Я старався, щоб все було добре, щоб ми змогли виконати вказівку, яка була нам дана з вище командування. Вдалось. Вони не на нас йшли, вони штурмували сусідню позицію. Вони її штурмували. Вони втратили там багато своїх людей, я бачу, як вони падали, і зразу ж за ними приходили інші з їхньої сторони і їх евакуювали. Тобто ці хлопці, що працюють якби по штурму, вони своїх не лишають, вони всіх забирають з собою. Навіть ранених, якщо евакуація проходить і вбиваєш цього, що несе раненого, за ним приходять ще одні і забирають тих, тобто не лишають нікого. При контакті, якщо, допустимо, ранений був один із противників, то застосовувалися
димові гранати з їхньої сторони. Тобто все дуже грамотно продумано, правильно. Да, працювали спеціалісти.